У зв'язку з розповсюдженням сезонних захворювань китайського коронавірусу в одеських школах посилили контроль за дотриманням чистоти у туалетах та їдальнях. Раніше дезінфекцію проводили двічі-тричі на день, а тепер після кожної перерви. Використовуються два дезінфекційних розчини для зрощування, для занурювання, для протирання. Їх чередують у своїй роботі прибиральниці. Унітази – це особливе внимання, тому що, ну, як діти маленькі, тут у нас перший етаж. От ручки витираємо, умивальники, ну, звісно, пол. Зазначимо, усім керівникам шкіл у міському департаменті освіти наказали вчасно виявляти хворих дітей, дотримуватися режиму провітрювання класів і квартювання медпунктів.